Театр не варто порівнювати з кіно і телебаченням, переконують митці. Що таке театр? Це емоція. Це жива емоція. Це дійство, яке не передивися другий раз кліком пульта. Сьогодні ми ще являємося пропагандистами психологічного театру. Це глибокий такої психологічної організації, де за всіми спецефектами не спрячешься, а есть актер, есть его техника, есть его мастерство, есть его талант, слияние актера, режиссера, музыки и так далее. В итоге получается зрелище. Популяризувати театральне мистецтво в Україні – мета фестивалю «Art Ukraine». У відбірковому турі взяли участь 22 театри. Дороговартісність гастролей – основна причина відмови театрів від участі у фестивалях. Розпочався фестиваль у Ніжині, виставою «Останні гречкосій» наприкінці квітня. Саме глядачі за допомогою спеціальних анкет визначають, які три вистави увійдуть до фіналу. Участь у фестивалі ми зі свого боку старалися зробити необтяжно. Тобто це все відбувається у рідних стінах театру зі своїм глядачем, зі своєю технічною базою. Тобто ми, представники громадської організації, представників фестивалю, приїжджаємо до міста, привозимо всю необхідний матеріал і працюємо з глядачем, працюємо з театром, працюємо з МІТ. Для участі у фестивалі Житомирський театр обрав виставу «Украдене щастя» за п'єсою Івана Франка. Вибір вистави пояснюють її універсальністю та актуальністю теми. То, несмотря на те, що багато бояться слова «класика», и бегут от нее. Этот спектакль с удовольствием воспринимается любым поколением и особенно молодежью, потому что он очень креативный. У центра сюжету – любовный трикутник. Неможливість выйти из него обертається на трагедию. Мы живем с одним человеком. Він гарний, хороший. Ну чего тебе еще треба? А є хімія, є якась душа. І як це розривається? І хто у кого украв це щастя? Оце є велика інтрига, і кожен глядач для себе відповість. Серед особливостей вистави – відсутність деталей побуту, яскраві та сповнені символізму декорації, велика кількість пластичних номерів під етнічну музику гурту Даха Браха. У театрі, кажуть, для акторів ця вистава емоційно виснажлива. Навіть головна героїня, вона якось більш мужньо її переносить. А от чоловіки за кулісами заряжені валеріанка, нашатирь. Очень тяжело, вони настільки входять в образ. Фінал фестивалю «Art Ukraine» відбудеться у Києві наприкінці червня. Сподіваємося, що серед трьох вистав фіналістів буде «Украдене щастя» у виконанні житомирських акторів. Анна Богун, Олег Шевчук, телеканал СК1.